А це соляний камінь, лизний, от лизний. Я тобі кажу. Ні-ні-ні, нормально. Уже якісь іконки вставлені туди ще. Ісус тебе захищає. А. Так, починай, бабак. Пошли. Засушіть мене. Я не можу зараз точно плакати. Ми мовчимо вже 20 секунд. Отже, шановні глядачі. Жмеринська телерадіокомпанія «Рось». Шановні глядачі, в етері програма «What's up, Eurovision?». І сьогодні ми дізнаємось, як справи в гурту «Our Atlantic», де вони були весь цей час і чому вони не приходили до нас на наш YouTube-канал. Тож, доброго дня, шановні діти! Доброго дня! Дай Боже здоров'я! Як у вас справи? А можна я запитаю, а ти от сказала WhatsApp, що там, а чого WhatsApp? WhatsApp. А. WhatsApp. WhatsApp це да. Звісно, в неї платі таке, як у принцеси Ксени, воїн. Бач, теж старий, пердон. Так, Вікторе, ви як фронтмен цього бенду, розкажіть, як справи в бенду, що змінилось? Що таке? Фронтмен. А я теж хотів спитати, це спеціально так, фронтмен? Я сказала фронтмен. Мен, я теж думаю, а що таке? Фронтмен гурту «Our Atlantic» розкаже зараз, як справи у гурту. Як ваші справи? Я, мабуть, коротко розкажу, насправді, тому що я думаю, що більшість, тут нічого абсолютно веселого не буде, тому що якщо брати там спочатку 24 лютого, я думаю, що у всіх були справи не дуже. От, і зараз не забуваємо про це, але в плані, якщо конкретно до нас, то там всю активну фазу, в принципі, там, ми там з Дмитром знаходилися в Києві, я там частково в Гатному проживав, Сергій також під Києвом, Льоша в нас був весь цей час в Бучанському районі. Також зрозуміло, що там відбувалося, якщо думаю, там буде якесь там наступне запитання, то це вже буду розповідати не я. О, тому що ми стараємося зараз все-таки працювати над чимось і рухатись, не втрачати між собою зв'язок. Насправді багато співаків, артистів пішли обороняти нашу країну на фронті. Так само зробили і ви. Ну, то Олексій в нас, да. Так, так. Як прийняли такі рішення? Чи та я посадив своїх дітей до сусіда в машину разом з дружиною і відправив їх подалі. А сам пішов в місцеве ТРО, взяв автомат і все. І простояв все на Житомирській трасі весь цей час, просидів в ямі. Займався різними справами. Окей, чи не вплинула війна на саме, Льоша, на ваше відношення до музики? Чи будете ви далі займатись, творити? Ну, хотілося б, звісно, займатися, творитись. Ну, ради цього ми і повинні перемогти, щоб кожен після війни зміг займатися тим, чим він хоче. Бо якщо ми програємо, то ми будемо займатися тим, що нам будуть нав'язувати. Якщо ми виграємо, ми будемо всі займатися своєю справою. Де війна застала вас? Мене застала війна вдома. Вона ще цікава мене. Вікна в моєму вдома, ну, з вікон так от Ірпінь видно. От, і цей ранок 24-го я вийшов перекурити і бачив, власне, перші вибухи, перше все це. І десь на третій день вже, чи другий, чи третій, так все там швидко було. От, вже вивіз родину на дачу і сам туди поїхав, звідти працював свою роботу. Це мій такий робочий фронт медійний. Угу. Ось таке. Дмитро, що стосується вас? Де війна застала саме вас? В ліжку. Мене розбудив Вітя, подзвонив мені. Десь в 6 ранку, а він не спав всю ніч, я так поняв. Чи ти просто... Ні, тому що я прокинувся о 5:40, десь 5:45, тоді ж, коли новин не було, я такий, бляха, ну... Та, ну реально. І я вже, знаєш, оновлюю стрічку і дивлюсь, ну вже коли вже з'являються перші якісь новини. От, і я тобі, ні, дзвони тобі, здається, десь о 7-й, чувак. І... Я кажу, чувак, війна. Що? Да, а я такий, типа, що, яка війна? Типа, кажу, русські напали. Я такий,
Угу. Кажу, Іра, вставай. Дівчина моя, вставай, почалась війна. Угу. Вона така, що ти б***ь? І ми прокинулися, включили новини, і перша була реакція, от під***ці, б***ь. І ми якось, типу, закинулися гідазепамом і не панікували, бо якось, ну, було якесь, ну, мінімальне розуміння, що робити. Угу. Включили там новини, подивилися, що до чого. Ми вийшли на балкон, і що цікаво, ми ще й снідали. Ну, типа, ми такі встали, ну що, давай поснідаємо. Дивимось новини, там чекаємо всю ситуацію, їмо. Потім вийшли на балкон покурити, мовчки взагалі, не розмовляючи. І дивимось, ну ми не чули вибухів, ми далеко жили від початкових хіба, ракетних типу ударів. І ми дивимося, як люди просто з валізами, отакими, типу, це 7 ранку. Весь двір просто. І вирішили працювати от в зоні своєї відповідальності. І, ну, типу, волонтерили багато, шукали якихось, типу, ну, координували людей, хто там їде куди, хто туди, котає, ну, якісь волонтерські штуки. От, зрештою, зрозуміли, що наш фронт культурний. Я маю на увазі, що в тилу, на мою думку, найважливіші два фронти – освітній і культурний. Так, це правда. Ну, типу, і ну, економічний. Про музику. Відміняється дуже символічно, що ваш концерт мав бути 24 лютого. Да. Я надіюсь, не буде так же символічно 28 липня. Нехай перемога 28-го грохне. Грохне перемога. Я буду сміятися, якщо ми по Кримському мосту в цей день бахнемо. А чого ви в формі? Ну, чистого нічого не було. Ну, де знімається сторони, що моє лицо, знаєш? Я знаю, що вам завтра на зміну. Так. Того ви в формі зразу? Того в формі, так. Да. Бо може доведеться заночувати тут, напоять друзі. Ось у Зірки спитайте щось. Зірка. Спину вирівняй. Зірка, вирівняйте спину. Дуже красиво, ну що ж це. Чекайте, сфокусіруюсь. О, є. Тож, які, що ми сьогодні взагалі тут робимо? Складне питання. А, ну, насправді... а ми борщ їли, до речі, да. І така котлета з кашею. А я сама борщ варю. Не бачив, не вірю. Зараз покажу, в мене відео є. Відео у кожного є, можна зайти на Pinterest. Я сама варю борщі! Будь ласка, скажіть адекватно, що ви тут робите? Сьогодні ми збираємо грошики на тактичну медицину. От. Чим більше, тим краще. І будемо грати, в принципі, старий матеріал, який забрала в нас... Який мав бути 24 лютого, і от ми його вперше сьогодні репрезентуємо. А далі декілька нових пісень воєнного часу. За весь час повномасштабного вторгнення це наш перший концерт. От, і в нас трошки клаустрофобія, давно так багато людей не бачили. ДСТГ, будь-яких добровольчих батальйонів, волонтерам і просто людям, на які тримається ця країна. Бо без свідомих нас не буде нічого. А всяких гнит, їх скоро тут не буде. Ми все віримо правильно. Да. Дякую! По культурі, по музиці, які плани? Концерт, альбом? Розказуйте, про що пісні, чи пов'язані з війною, тому що на багатьох артистів вплинула війна, багато хто написав багато пісень. Ну, я там трошечки зараз тут розповім, що стосовно взагалі музичної індустрії під час війни. Ну, наразі, на жаль, це типу повний треш, те, що відбувається. Тому що, в принципі, артисти поділилися на музикантів, яких там певно щось резонує, вони щось пишуть. І артисти, які просто на темі гайпу. От, припустимо, там це ненормально, коли ти зараз під час війни там випускаєш там щоразу там місяць пройшов тебе реліз, місяць пройшов тебе реліз. Це аморально, на мою думку. Є певні артисти, там, скажімо, там умовно те ж саме Джері Гейл. Тобто, ну я так і кажу, як і є там, чи там, скажімо, те, що робить там всім богом забутий Віталік Козловський.
От, коли він там щось робить. Ну, це просто треш. Якщо ви не бачили це відео, я можу порадити канал там, типу, там Рагулівни, і вона розповідала, там ще був такий ідіотський текст. От там ще і Наталя Могилевська, і всі, коли ви бачили це відоме відео, вся ця пісочниця. Да, це говорить про те, що люди наскільки не усвідомлені, вони зациклені на своїй темі гайпу і на своїй кар'єрі, навіть якщо у нас величезна трагедія в країні. Це просто жахливо. Є мінімум маленький відсоток музикантів, там, скажімо, там те, що останнє мені сподобалося, це Паліндром, який там зробив реліз, і він справді говорить про те, що є насправді. Мені добре поделиш, коли мозам погано. І музикантам потрібно зрозуміти, як можна писати про війну, пісні про війну під час війни переживання, тому що ці ваша творчість, вона може зачепити емоції інших людей. От, тому що музика є от таким основним, ключовим, важким психологічним фактором. Я реально звертаюся, в принципі, до всіх музикантів України. Якщо ви розумієте, що зараз війна, і, в принципі, всі прекрасно розуміють, що, власне, будь-який інший матеріал зараз трошечки недоречний, ми ж не будемо там випускати пісні про гопсадриця і все інше. Якщо ви не можете, або просто не розумієте, або вам це не резонує, або ви не знаєте, як зробити, просто, будь ласка, бляха, не робіть. Не робіть, як Віталій Козловський, Наталя Могилєвська, і чи як бляха Ірина Федишин, співаючи пісню про геноцид, вибачте, там ще твірку залишається вставити. Це просто нонсенс, це аморально, такого робити не можна. Про альбом. Хто розкаже про новий альбом? Де ви? Люди. Направду, дуже важко нам давалося щось писати, оскільки великий психологічний тиск, все на тебе віддає. І ти просто максимально завжди підбираєш слова, думки, що ти хочеш показати. Ми написали альбом, який складається з двох пісень, але ці пісні поділені на частини. 9 чи 10. І я б сказав, вони охоплюють такі два психологічних стани людей під час війни. Перша – це про невідомість, а друга про, називаємо це синдромом виживача. Як людина проживає цей етап, коли вона втратила когось, а сама вижила. А давайте повернемось до теми, мабуть, Євробачення, щоб трохи розрядити нашу цю от розмову. Скандали на нацвідборі, велбоя ви не любите. Ні, ти знаєш, насправді проблема в тому, що чому проблема зараз, я думаю, є певна частина людей, да? Вітя любить про проблеми, просто які власне, от, наприклад, можуть створювати зараз цей мирний контент, да? Але, на жаль, там, якщо говорити про Євробачення або що було до того, от, в принципі, людей зачепили, знаєш, деякі теми, і вони вже живуть в іншій системі координат, і їм важко просто говорити про ті речі, типу, для нас немає значення, там, що відбувалося на тому Євробаченні. Це був класний досвід, звичайно. От, але, на жаль, зараз є такі певні пріоритетні речі, що, в принципі, коли ти витрачаєш свій моральний ресурс на те, що там умовно хтось там когось обісрав в сфері шоу-бізнесу, я вважаю, це просто абсурд. Я вважаю, що музиканти навпаки повинні якби мобілізуватися і робити правильну музику. Тобто, щоб людям було що слухати. Це прикольно, що в нас є там розрядки, там, типу пісні, але це пісні-меми. От. В принципі, все, що відбувається з популярними піснями, що там умовно, якісь там ластівки, вивої все інше, це прикольно, да? Тобто під це for fun. Але таким часом, в принципі, музична індустрія під час війни перетворюється на якийсь суцільний мем, і це теж дуже хріново. От, тому що, в принципі, мало серйозного матеріалу, от, і як і художники, музиканти повинні просто документувати цю річ. От, як вони, наприклад, ми бачили перші місяці війни, коли художники малювали безліч різних плакатів. От, це все було дуже круто, до речі, в цій сфері там все доволі таки серйозно, солідно, вона розвинена. А що стосовно музикантів, на жаль, у нас багато неосвічених або борстатих, які жнуться за гайпом, і ми бачимо таку картину, все. Ні, ще по темі нашої пісні, насправді ж перемога-то відбулася.
ратифікована Стамбульська конвенція про запобігання домашньому насильству. От, і це було зроблено, і там наша робота є. Як ви реагували взагалі на те? Люди спочатку не розуміли, типу, всі чудесно. Всі казали, типу, це пісня про аб'юз, типу, а у Ретландії. Там вони до сих пір пишуть там в коментарях. Так, типу, б'ють жінок, типу, як ви на це тоді реагували? Зараз нам нема кого бити, бо в нас жінок немає, тільки у Дімона, і то вона поїхала. Ні, то я з сім'єю живу, що ти? Ну, от один Серега може бити, але теж йому нема коли, бо робота. Тобто... Він так, одну рукою тут, а другою там. Тим паче, зараз же заборонено, Стамбульське це підписано. Нарешті я пізнаю своїх дітей. Ні, ти запитала про альбом. Музиканти повинні, музиканти. Це серйозне інтерв'ю, ми будемо говорити серйозно. Камон, це ж Туліпа. Перестаньте, яке серйозне інтерв'ю. Гордона будете серйозно говорити, якщо піде. Та Гордон на що? Ти кого згадуєш тут? Ну так, все, розказуйте, як ви тоді реагували на той скандал? Значить, був скандал. Ми ж такі дуже нервничаємо, тому що насправді там же ж коли, ну, до того, як це все почалося, там люди ж бачать вже прямий ефір, а ми трошки раніше, в нас була репетиція. І на репетиції ми перемогли. І там вивищені були результати з нашими балами, в нас є навіть фото. І я не зрозумів, якщо це було все рішено так, тоді ще, якого біса, коротше, потім ця вся істерія, тобто вдали вже нам би перемогу, коротше, не було б цієї істерії з цим в панамці штрихом, як його там, в розовій шляпі ходить. Що в приміщенні, в шляпі завжди. Олег, да, і в шляпі ходить в приміщенні. До нас би в школі йому, блін, зауч дав би такого ляща, що він би на полу лежав. І оце ж він. І, а з ким він? А, з цією подругою, коротше, що у вінках весь час ходить. Ну, у вінках і платить. Аліна Запроданка точно, згадала. Да. І у них воно таке якесь все таке, ну, розумієш, оце, а потім, коли почалась війна, я такий думаю, ну так, да, дійсно, після війни, в принципі, на Євробачення міг потрапити навіть, мабуть, цей з усами, як його, Павло Зібров, і він би теж переміг, коротше, з любою піснею. А тоді ми такі, що, і, ну, такі, а що ми не перемогли, що таке, коротше. Ну, чесно говоря, було обідно за журі, того, що, ну, наче дорослі всі люди, ну, типа, ну, розуміють же там щось в музиці. Там навіть, я вам скажу, там монтажники сцени підходили до нас, поздоровляли, казали, пацани, ви переможете, бо це все, це шлак, коротше, розумієш? Сказали, що вони на нас поставили гроші, коротше. Ми їх підвели просто. Хлопці, якщо хтось бачить, скиньте карточку, я вам верну назад ці 50 гривень, вибачте, ну, це не від нас залежало, це просто от журі, і от жіночка теж там десь підмазана була, коротше. Так. Значить, вона свою улюблену групу пропихнула, коротше, туди, і ходить всім хвастається тепер, що в неї є вдома панамка розова. Ну, в общем, так, звісно, неприємно було, просто неприємно, коротше, це все. Осадок такий залишився, і там люди кажуть, от ідіть на Євробачення в наступному році. А ти такий думаєш, і що? Щоб тебе знову оце макали, хейтили, коротше, і ти пишеш, стараєшся для людей, гарні пісні робиш. Ну, ви не повірите, ми там, ну, 3 тижні до цього не спали, писали цю пісню. А в наступному році, до речі, де в Україні буде? Чи в Британії? Та в Ємільщина. Де? В Ємільщина. Це що таке? Це Житомирська область. Це річка Уборь, моя улюблена. Ні, ну переміг же цей в шляпі тип, коротше. Так, ні, видали Великій Британії. Ні, давайте так. Ви взагалі дивились Євробачення? Ні, не дивились. Тоді, що я був в окопах, коротше, з автоматом, я не бачив взагалі цього. Ну, і я узнав вже потім, коли відійшли війська, то що у нас буквально, я був там за 50-100 метрів, від нас були вже 5-та танкова армія. Ну, тобто, стояли техніка і танки з бурятами. Єдине, що хотілося б, щоб оця вся історія чим закінчилася, тим, що, скоріше, закінчилася війна. І тоді, ну, щоб провести Євробачення, нам треба закінчити війну, правильно? Логічно. Коли там цей концерт? Правильно. Треба, мабуть, трошки перенести. Ну, то, що це дуже довго. Да, посунуть. Ви ж маєте там вплив, у вас же там знайомі там в організаторах, да? Алло, от, це продюсер Євробачення. Позвоніть, скажіть, щоб здвинули трошки, бо до травня, ну, дуже важко буде нам. Хотіла б раніше. Друзі,
Як тяжко нам дається сьогоднішній влог з цими дідами. Скільки можна? Тяжкі часи. Тяжкі часи, це правда. Ну, розкажіть вже про ті скандали на тому Євробаченні, та я піду додому. А ти не можеш піти додому, бо ти там обіцяла дві піци. І... Так, ти заказуєш піцу, закажи їм піцу, щоб вони мене відпустили. І ті ж не дитячі, і не оці з сиром, і з картошкою. Так, ну цю маленьку саму. Ні, там ота тетя уборщиця була хороша, яка залила апаратуру, пам'ятаєш? О, вона була кльова, так. Оце вона була, вона так переживала, що зараз все поламається. Це... Мовчіть уже, задовбали ви мене за цим непоймачим. Розкажіть мені лучше про коргі. О, коргі, це такий пес. Так. Просто в мене хороший пес. А що ж що розповість? Телефон каже, як там зачинати. Ще не походить. Якщо хтось не зрозумів, а я зрозуміла, що ніхто не зрозумів, то Сергій розводить коргі. Розводить. Прям, він племезаводчик. Він розвожу майбутніх хазяїв на бабки, да. Чувакам в інстаграм побачити цю морду. А як ще нас як морда? Ой, всім гарного настрою бажаю я, здоров'я, щастя, багато маленьких діточок. Нам потрібно буде поповнювати нашу Україну гарними, красивими, розумними і щасливими дітьми. І виховувати їх не таким людьми, як це гівно з Росії. Так що займайтеся, самовиховуйтесь. Нам дуже потрібні гарні, освічені, красиві і розумні люди. Да, пішла сирена, так що ми закінчимо. Так, всім дякуємо за увагу. Дякуємо, що були з нами. Підписуйтесь на наш YouTube-канал Євробачення Україна. Слідкуйте за новинами, слухайте пісні Our Atlantic, Чорні. І ще одна, почекайте. Їсти є дай. Одна проблема. Бо сьогодні не обідали, не вечеряли, не снідали. Прийди скоріш і їсти дай.